Таким прекрасним є наше місто Львів. Ще він славиться прекрасними людьми, і буде концерт присвячений Роману Іванчуку, українському прозаїку, письменнику, почесному громадянину Львова. 85 років виповнюється йому зовсім скоро, віртуоз української історичної. Так, завтра, власне, з ним зустріч буде, та й модератором цієї зустрічі. Завтра, 28-го. А за що я собі вирішив завтра? Нічого. Модератором зустрічі буде Василь Габор, який є вже у нас в студії. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви сьогодні прийшли не самі, ну, але майже самі, так, але з книгами. З книгами пана Романа. Ну, я би трошки поправив. Це не буде концерт, це буде творчий вечір. Творчий вечір. І Роман Іванович взагалі відмовлявся від будь-яких святкувань. І нам з Володимиром Сивохопом нарешті вдалося якось переконати Романа Івановича, що це справді буде творчий вечір без всяких офіціозів, без квітів, кошиків квітів, без читання листів, вітань. А він такого не любить, так? Взагалі це такий советікус іще. І, скажімо, один наш знайомий, який такий 4-годинний вечір відбув, то сказав, у мене таке було враження, що я був на своєму похороні. А Роман Іванович, ну, і на 80 відмовлявся, весь час відмовлявся, тому що йому такий формат не подобається. То не буде так, що стіл на сцені. Це виключно формат, двоє людей розмовляють про літературу і про новинки. Тобто у Романа Івановича вийшли дві книги. Скромно, але про літературу і про його творчість. Тобто це буде без всякого помпезності. Не без того, що ви десь там якийсь сюрприз приготували. Ну, може. Ну, на то він є сюрприз, щоб ми не розповідали. Але сюрприз буде в тому, що буде музика Філарета Миколи Колеси. Музика, коли Роман Іванович жив як квартиранті, тоді називали люкатори, жив з сестрою півтора року Миколи Філаретовича Колеси, то, власне, цю музику писав композитор. І це такий буде приємний з тим людям, які прийдуть пошанувати Романа Івановича. Про всі інші сюрпризи ми дізнаємося вже після реклами. Звичайний банк бере комісію з кожного платежу. А Дельта-банк скасував комісії за платежі в інтернет-банкінгу MyDelta та ще дає до 18% річних на залишок на ощадній картці. Нуль за відкриття та обслуговування, нуль комісії за платежі в MyDelta і до 18% річних на ощадну картку. Дельта-банк. Це вигідно. Don't stop. Вам потрібен інтернет? Завітайте в Орнет. Морозиво, малюкам, білі ласунки, схвалено мамами. Краса не вимагає жертв, а лише уваги. Три стихії пропонує СПА-програми, які укріплять судини, зменшать набряки та прояви целюліту, а також процедури для вагітних та жінок, які відновлюються після пологів, на основі косметики, що працює на клітинному рівні. Наша адреса – вулиця Щирецька, 36. Чуєш українське? FM Галичина. Ну що, ми тут спілкуємося вже жваво про ту подію, яка відбудеться 28 травня, святкування 85-річчя Романа Іванчука. Дізналися ми тільки, що це в форматі фестивалю «Віртуози», в рамках фестивалю. Нагадую вам, що в нас у студії Василь Габор, модератор цієї зустрічі та письменник. Будемо якраз зараз вас запитувати, як так склалося, що ювілей буде святкувати Львівській обласній філармонії? Чи це було якось заплановано? Ну це навіть не заплановано, тому що, як я говорив, що Роман Іванович був категорично проти. І тільки завдяки тому, що ми переконали його з паном Володимиром Сивохопом, що це буде у межах фестивалю «Віртуози». І це буде якби презентація книжок? Це творчий вечір, на якому будуть презентуватися дві новинки. Які новинки? Давайте розповідаємо. Тобто цього року вийшло у Романа Івановича дві книги. Це «Мандрівки до Берфалю» і «Присутність відсутніх». Чим цікаві книги? Скажімо, мене, як молодшого колеги Романа Івановича, він вразив мене у цій книзі «Мандрівки до Берфалю», що він передбачив Майдан. І він передбачив Майдан, але чим цікава книга? І маріонетки ще зображені. Ну, тому, цікава книга тим, що це ніби щоденникові записи йдуть, спогади, але вмонтовано історичну повість,
погоня, а в іншій частині вмонтовано такий бал-маскарад в масках тварин, які вигадувалися, скажімо, Янукович, Азаров, тобто вгадувалися ці політичні персонажі. Як на мене, скажімо... І, ну, там прізвищ немає, я так розумію. Але всі вгадуються, настільки описано цікаво і яскраво, що всі вгадувалися. І Юлія Тимошенко, тобто вся ця Верховна Рада, вся з політиком угадувався. Порошенко є тут? Ні, це була стара Верховна Рада, ну, старе керівництво, то вгадувалося. Угу. І, звичайно, ми хотіли цю книгу пошвидше видати, і хоча нам зазначено 2014 рік, насправді вона вийшла перед зривом. І коли треба було робити презентацію, Роман Іванович каже, як ми будемо, всі виходять на Майдан, а ми презентацію робити. Але фактично це книга, з якою вийшов Роман Іванович на Майдан. Той цікавий момент, про який ви розповідали, що автограф стоїть 2013 року, так? Ну, а сама книга датована літературна агенція «Піраміда» 2014 рік. А інша книга, яка вийшла зразу ж після неї, тобто Роман Іванович настільки розпрацювався на свою таку круглу дату. Присутність відсутніх. В ній присутній, власне, дух Львова. Тут присутні люди, з яких він знав, скажімо, Ірина Вільде, Михайло Рудницький, Михайло Яцьків. Тут присутній Іван Франко, бо для Романа Івановича Франко це був учителем. Але так само присутній і Василь Стефаник, в кого він вчився. І звичайно, коли ми зустрічаємося, то третю книгу, про яку третя книга вийшла, Роман Іванович каже, що бо він спеціально для цієї книги писав есей «Мій Львів у людях». І він каже, у мене три книги вийшло. Насправді, третє буде цього року. Це будуть його зібрані інтерв'ю. І я вам можу сказати, що ці книги, інтерв'ю – це така яскрава, така багата творча лабораторія письменника, що я думаю, що їх будуть читати з не меншим зацікавленням, ніж його художні романи. Ну, вам все-таки яка... ближча оця. Так, от ваша улюблена книга. Ні, ви знаєте, я люблю страшенно Романа Івановича. Вона розкрив з вулиці Руської, бо це у цій книзі чи не найсильніше присутній Львів як текст. Тому, коли я робив цю книгу «Книга Лева», де це Львів як текст і львівський прозовий андеграунд, я не міг дати великих творів, романів. Угу. І тому попросив Романа Івановича, ну, напишіть для мене щось таке, щоб ви були присутні. Тому що Львів як текст без розгляду творів Романа Івановича неможливий. Звичайно, там є багато людей, які присутні. Це окремо може бути бесіда. Окрема бесіда, до речі, ви тут упорядник, так, в книзі значитеся. Кого різали? Кого різали з авторів? Задум був такий, що не давати великих романів. Ніхто редагований сильно не був, так? Тобто великих романів не давати, тому, скажімо, там би міг бути присутній молодий письменник львівський, Петро Яценко, зі своєю львівською сагою. Але я зайшов принципом не давати уривків. І відповідно, там повністю завершені твори. Але вперше подана львівська андеграундна проза 70-80-х років. Пане Василю, у нас є телефонний дзвінок, до нас хочуть дуже долучитися. Ми не даємо сказати. Доброго ранку. Доброго ранку. Шановний гість програми, мені сказала адміністратор швиденько говорити, але я не знаю, чи я справлюся з тим, щоб швиденько сказати. Я хочу згадати дуже приємні хвилини, які я мала дотик до руки Романа Івановича, дорогого Романа львівського маестро. Це дійсно наш другий Шевченко львівський. Ви розумієте, я ще була студенткою МУС педучилища, як він до нас прийшов в гості, і ще два романи, я не згадаю зараз хто. Значить, це були три романи, такі гарні мужчини львівські, і ми їм заспівали пісню, студентки, дівчатка, «Ой, Романе, Романочку». Другий раз, вже тепер на старості років, я заходила в театр Заньковецької, і пан Роман підходив до сходів, йому було важко піднятися, він був сам. І я йому подала руку, і ми разом зайшли в театр. Для мене це було страшно приємно, що я зайшла з такою людиною в театр. Я бажаю йому ще багато років. І ви розумієте, мені дуже важко слухати, чому він не хоче, щоб він був перед нами в філармонії. Я обов'язково прибіжу на цю зустріч. Чому нас не люблять, щоб нас хвалили? Я була рабинею за кордоном, і мене там дуже оця стара сеньора казала, це
маестро, вона гарно канта, це знаєш, я гарно співаю. Я вам бажаю гарної проведення гарної зустрічі з нами, львів'янами. Ну, ми вас чекаємо у філармонії. Дякуємо вам. То будь-яка людина може потрапити в філармонію, чи то буде якісь там VIP-запрошення? Ні, це виключно робить філармонія, і відповідно вона має формат такий, що в них платні квитки. Дорого потрапити? Для студентів і пенсіонерів 20 гривень. Це, ну, це нормальні гроші. Це символічна ціна. Так, власне, символічна. Пане Василю, дякуємо вам за те, що ви так гарно нам розповіли про пана Романа. Василь Габор, модератор зустрічі, письменник, буде відбуватися такий ювілей, віртуоз української історичної прози 28 травня у Львівській обласній філармонії. Ну, у нас...